Депутати, суд іде. Саме під такою назвою до Хмельниччини привезли виставку карикатур. Нещодавно завершився 6-й конкурс, де відібрали найкращі роботи. Тепер їх можна побачити й у нас, у музеї історії міста Хмельницького. Карикатура без слів. Інколи такі малюнки можуть розповісти більше, ніж слова. Адже є теми, на які люди, можливо, бояться говорити. Карикатура – один із способів розповісти правду. До прикладу, про нашу судову систему. Виставка досить цікава, вона висвітлює проблеми сучасності. Кожен з нас не може висловити на весь світ думку таку, хоча багато з карикатуристів висловили це за нас через малюнки. Сподобалось. Я бачу, що надто, дуже яскраві вони і самобутні. Цікавий жанр карикатури, мало поширений, але думаю, що він знайде свого поціновувача в нашому місті. У самому конкурсі приймало участь 45 авторів, які надіслали більше 200 робіт. Карикатури, які стосуються суддів, адвокатів, юристів, усіх тих, хто відноситься до судової системи України. Тему обрали неспроста. Це те, що хвилює суспільство найбільше. Правосуддя – основа государства. Все. Дальше це римське звісне вираження. Основа государства. И сами видите, ни одного позитива здесь нет. То есть, о чем рисовать? Рисуем о том, что есть. В карикатуре это главное соответствовать теме конкурса. Второе – это качество исполнения. И третье – это чтобы было как-то и смешно еще. Тому що це карикатура. Зазвичай їх малюють люди, які не є художниками. Сергій поєднує правозахисну діяльність та творчість. Каже, ці дві справи добре взаємодоповнюють одна одну. До каталогу найкращих карикатур увійшло його 5 робіт. Ось ця робота є моєю, вона зайняла призове місце. Вона стосується саме ілюстрації суддів, яка дана проблема є актуальною на сьогоднішній день в Україні. Але ми поглянули на дану проблему з посмішкою, нібито художник, дописавши одну літеру, змінив всі обставини даної проблеми таким чином. Карикатури намальовані із сарказмом, сатирою та гумором. У кожній роботі можна побачити частину правди, яка, на жаль, стосується судової системи у нашій державі.